Друзі, підписчики, гості каналу, всім привіт. Сьогодні 3 мая 19 года. Помощник Влад, зараз він там рамки допомагає збирати. Йому інтересно все, він не пчеловод, він рибак і охотник. Коротше, покажу, як йому інтересно, як матку ловити, воспиталки робимо, зараз погоди не було. Йому то рамки інтересно, як перетягнути, то зараз показую, як цей. І для починаючих, в принципі, буде інтересно. Ну, я думаю, і для цих, і для професіоналів теж буде інтересно. Як матку по-бистрому словить в клеточку, не витягує рамок. Коротше говоря, зразу об'ясню, я тоді там підріжу, якщо що, поняв. Воно ж там поняв, виходить, як дворняги оці, блін. Ну, як не поняв, це ж породи є на тому, що я сказав, німецькі, що в мене матки, поняв. Німецькі, вони ж там в інститутах і там роблять селекцію різні ті. А дворнягу треба руками ловити матку. Бо вона, коротше, не цей, ніхіра, блін, ну вона не йде сама, а ця ж сама в клітку йде, поняв? Я тобі кажу, вона, от ти ложиш клітку зараз, тільки треба чуть-чуть, блін, під цей. Зараз я тобі покажу, треба. Тобто підріжемо відео. Дивись, треба цей, блін. Ти з тобою, зараз перекриєш весь цей обзор. Чуть роздвигаєш. Це німецьке, скільки ти казав, матка 100 євро стоїть, я з неї вивожу, поняв, блін. То цей, воно поняв, аж не розказувати, воно ж виходить, блін, коли вона це лупиться матка з маточника, вона тоді такий свист, так чуть-чуть пищить вона, навіть воно чуть, так ось вона як почне лупитися, ти бачиш, такий пис, і воно так пищить. Як пищить, коротше говоря, то значить їй треба їхати, треба летіти, поняв, ну з трутням шпариться. Коротше говоря, ні, ще раз розказую, що пищить, поняв. Того ж часу це треба, як німецька порода, ти, коротше, ложиш клітку, я ложу клітку, ти не ложиш ніхера. Треба тільки типа свист создавати, типа свист, ну так, поняв, ну, коротше. Таке свистить не вміє. Не віриш? Та я буду свистіти. Розбігаєш трошки рамки, ложиш одну клеточку ложиш, звісно, лише дві, ну хер з ним, одну. І вона ж як ти підсвист, чуть-чуть підсвистиш, воно типа, вона думає, що треба вже летіти, поняв, з трутнями поруватися. І залазить одразу тоді в клітку, думає, що типа треба цей. Зараз, і підстукувати по вулику треба, щоб її швидше здвинулось. Коротше говоря, тут нас не покусали. Взятка немає, бджоли. А тоді ж я матку забрав отсюди, поняв, тоді вони виводять другу, що я ж ставлю. Тут ціла система нікає. Воно ж як ці, як і собаки дворняги, воно дурнувате, те дворняга бігає без толку, нічого не зображає. Як німецькі, вони, звісно, вони тут. Що? Дастиш, фантастиш. Ні, вони реально, вони ж цей, тоді поняв, вони ж, ну там селекцією люди займаються по 20 років. Там у нас дворняги прилетіла, а то раніше ти казав ловить, поняв. Дивись, що роздвигаємо, що видно, роздвигаємо чуть-чуть рамку. Це треба справити нову вкидати. Що? Це справити. Ні, та то прошлогоднє ще. Я сюди не вкидав, ну це свіженько, да. Чуть роздвигаємо. Блін, так ти реально свистіть не вмієш. Та так на свисток, навіть собака не піде на такий свист. Короче, бачиш, треба чуть-чуть, мене щось нервне. Короче, Ну, як зуби. зараз ти в шокі будеш, короче. Що, прибіжить? Та зараз вона сразу бджоли повинні залізти, зараз вона. Треба підсвистувати і підстукувати чуть-чуть, зараз вона. Зараз, дивись. Чуть бджоли не лізуть ніхера. А ну що. Зараз будуть лізти. Це система, це взагалі. Ну це навіть професіонали ще не всі знають, бо це ж тільки німецька. Вони як німецькі. Ще як не вбиває. Онде, зараз полізь. Короче, а ну попробуй підсвисти. Чуть-чуть, тільки підсвисти, свисти. Ще не лізе. Ти так свистиш, що, коротше, вона хер мої злова, вона вилетить, полетить. Громче. Та ну чуть-чуть громче, а вона не чує, там же ж гудіння. Воно ж поняв, що ти скажу, кстати, це ж люди слухають. Матку ж не можна брати, ну поняв, як ти руками, ти ж кажеш, чого руками не желательно брати її. Вони ж сидять, бачать, нормально зараз. Тільки ти торкайся до матки, все, вони як скажені стають. Вони, ну помниш, як ти вулик, що не вкривав. Вони, коротше, летять одразу всі, нападають на тебе, вилітають з вулика, нахер все виносять і летять. Все. Тільки треба, щоб вона сама зайшла. А ну давай, ще пробувати. Короче, Влад, я тебе розіграв, блін. Короче, думаю, треба хоч щось прикольне зняти.
Ти храни що? Я робив, думаю, блін, треба тебе розіграти. Вона в житті ніколи сама не зайде в клеточку на свист. Фу, блін. Бляха, бачу, що я тебе розіграв. То корма. Це, коротше, поняв, це карма. Ні, зараз реально там пасічникам травлять, і тут в Полтавській області потравились сімей. Погоди нема ніхера, думаю, треба хоч якось людям настроєння піднімати. А як це не підіграєш? Взагалі в ідеалі треба, коротше, витягувати рамки. Ви, так як тобі розказуєш. Перебираєш і руками взяв і закидав. Нічого не нападає, нічого трутить. Ні, трутні, звісно, то як облютуються, вони об землю тут бахкають сюди. Як спаровуються, ну це, звісно, це, блін, цей. Так робити не треба. Хто хоче знайти матку, заховати її, спрятати її в клеточку, рамки перебираємо, матку знаходимо, пчелу струшуємо, матку сюди пускаємо, все. Це для підняття настроєння. Ну, якщо чоловік не знає, ну хоч раз треба його розіграти, йо-моє, блін. Він охотник хороший, рибак хороший, ну а пчеловод він. Ну не пчеловод. Коротше, оце такі приколи. Зараз там робимо воспиталки на пасіки, тому що погоди не було. Все цвіло, зараз нападіння, тому приходиться кормити. Все, удачного, хорошого настроєння. До скорих встреч, пока. Лайки ставте. Владу ставте лайки за те, що він свистів, дуже хорошо свистів. Молодець. Все, пока.